троє бійців добровольчого українського корпусу правого сектору Тернопільщини о 13 годині 40 хвилин приїхали на театральний майдан Тернополя. Ми зараз будемо відправляти наших побратимів, членів добровольчого українського корпусу на фронт. Від весни ми вже зробили близько 5 ротацій. І сьогодні ми вирішили показати тернополянам, хто їх захищає. На фронті про добровольців не згадують. Кажуть, що нас там немає. Ми є, ми воюємо. Капелан архієпархії Української греко-католицької церкви Тернопільсько-Зборівської єпархії отець Микола Квич благословляє бійців. Тіше те, що у нашому народу, в нашій нації є ті хлопці, які готові в будь-який час стати на її захист. 30-річний боєць добровольчого українського корпусу з позивним «Химера» каже, що це вже друга ротація на схід. Перший їздив як доброволець в квітні цього року. Така ситуація, що територія захоплюється наша, ну як захоплюється, ми її знову відвоюємо, ну, і в подальшому повинні відвоювати всі наші землі, тому що це є наша земля, тому що там є наші діти, а не якийсь там руський мір. Прийшла провести бійця з позивним «Химера» його мати та дружина. Він перший якраз їхав, нас не повідомив, ми не знали. Він нічого не хоче розказувати, але ж ми бачимо по телевізору, чуємо по радіо, чую на роботі, люди розказують. Ну, звичайно, хмілюємося, але це його вибір. І ми його прийшли сюди з дружиною його підтримати, а вдома його чекає маленька донечка. Сергій Коновал у цій ротації командир 6-ї резервної сотні добровольчого українського корпусу. Займається зйомками документального фільму про бійців добровольчого українського корпусу, які загинули на сході України. Повна відповідальність за людей через те, що я їх зараз везу, ми потім їдемо, ще забираємо людей. Ми їдемо фактично в Піддонецьк на ноль. Там позиції наші, 100 метрів вже починаються позиції сепарів. Моє завдання просто, щоб всі були цілі, здорові, виконали наше бойове завдання, яке ми маємо. В нашій структурі є більше, ніж 100 людей загинуло. 105 людей загинуло на сході. Мені дуже важливо, що крім того, зняти про них такі невеликі документальні фільми, для того, щоб люди побачили цих гробів, які загинули там на передовій. Бо мене дуже засмучує, що всі люди довкола, вони просто забувають про те, що йде війна. Добровольцем бути – це просто якась певна пожертва свого життя. Але я вважаю, що це є достойно через те, що питання, що я лишу після себе. Якщо я буду знати, що моя совість чиста, я після себе лишу щось нормальне, то я думаю, воно варто того. Цього місяця від добровольчого українського корпусу на схід поїде близько 15 осіб. Богдан Буденчук, Юрій Багрій. Новини.